Фома – невіруючий, так називають тих, хто шукає видимих доказів своєї віри. Апостол Фома на звістку про воскресіння Спасителя відреагував не так, як інші учні. Сказав, якщо не побачу на руках його ран від свяхів та не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Но это не свидетельство неверия, это скорее свидетельство горячей любви. И в ответ на эти его чувства Христос является ему и говорит: «Подойди ко мне, возьми перст твой и вложи в руки мои, и не будь неверующим, но верующим». З тієї миті апостол Фома вже не мав жодних сумнівів, і ця його віра принесла великі плоди. З євангельською проповіддю він пройшов майже всю Азію і став апостолом Індії. Пережив багато випробувань і прийняв мученицьку смерть за Христа. Святитель Іоанн Златоуст говорив, Фома, який був колись слабший за інших апостолів у вірі, став більш мужній, ревностний та невтомніший за них всіх. Можливо, тому сучасній людині, яка постійно має сумніви, так потрібна молитовна підтримка апостола Фоми. Святий апостол Фома, він актуален і сучасний, і с недавних пор его миссионерское путешествие, можно так сказать, проходит и по территории нашей страны, Украины. Здесь появился миссионерский, просветительский, иллюстрированный журнал «Фома» в Украине, в котором также много говорится о вере и сомнениях. Он так и называется «Православный журнал для сомневающихся», который рассказывает о православии не как о каком-то музейном экспонате, а как о том, что актуально, современно и о том, что близко практически каждому человеку. Що значить вірити? Чи чує мене Господь? Навіщо потрібна сповідь? Знайти відповіді на ці та інші запитання вже 8 років допомагає православний журнал «Фома» в Україні. Цього року побачив світ вже сотий номер часопису. Журнал для тих, хто сумнівається, я читаю не як та, хто сумнівається, а як та, що хоче все ж таки зрозуміти, у що я вірю, для того, щоб іще більше це полюбити. Тому що віра від слухання, а любов все ж таки вона зростає від, ну, від знання. Фома мав сумніви, і Христос сам з'явився йому. І це докорінно змінило життя апостола. Сьогодні саме апостолу Фомі моляться про зміцнення у вірі. І для кожного, хто має сумніви, як і 2000 років тому, лунають слова Христа, звернені до Фоми. Не будь невіруючим, але будь віруючим.